Що ви знаєте, що ви можете сказати про ситуацію саме навколо міста, тому що росіяни, як сказав минулого тижня Сирський, використовують принцип випаленої землі, сирійський сценарій знищення міст на сході України, в тому числі і Бахмута? Ну, ви вірно зазначили, що оборона Бахмуту – це цілий комплекс заходів. І з півночі, з півдня і з заходу ми маємо дуже багато позицій, які розтягнуті, може, навіть більше, ніж на 80 кілометрів. На сьогоднішній момент траса на Константинівку вже, я думаю, декілька місяців, вже більше 4 місяців нікому не належить. Тобто вона зараз прострілюється як нашою артилерією, так і їхньою. Але дійсно вони не вийшли ще на цю трасу, в принципі, як і 3 місяці, 4 місяці тому. Один з наших підрозділів нашої частини 3018 зараз якраз виконує свої обов'язки з півдня біля Бахмуту. І, наскільки я знаю, ми декілька позицій відбили досить успішно і просунулися, мабуть, на пів кілометра вперед. Дуже турбує дійсно ситуація біля Хромового, тому що ми знаємо, що Хромова – це єдина була дорога ще 4 місяці і 3 місяці тому, і зараз залишається, але вона ускладнена тим, що прямо по дорозі їздити не можна, все їдеться обходними путями, і так як ще ґрунт недостатньо підсох, а це, я думаю, відбудеться десь всередині, може, і в кінці травня, дуже ускладнене постачання нашим солдатам боєприпасів і, відповідно, води, харчів і так далі, і так далі. Дивлячись і так, як вони воюють зараз в Бахмуті, ну, вони зрозуміли, що приватний сектор їхній, але багатоповерхова забудова, де з кожного вікна, за думкою орків, сидять наші хлопці з РПГ, це мінімум, то вони туди зайти на танках не можуть, піхотою вибити не можуть, і там ми поки що царюємо. Але ми вже бачили день чи два назад, я бачив якісь відео, коли вони вже поливають запальними бомбами, фосфором, всім тим, що вони люблять знищувати українські села і міста. На сьогоднішній момент, я думаю, їхня тактика проста – випалити все, щоб ніде було і сховатися, щоб ніде було і переночувати, щоб українські війська добровільно пішли звідтіля. Ну, звісно, такого не буде, ми будемо триматися до кінця. У нас є величезний досвід у всіх підрозділів боротьби саме в містах і центр міста, як і його знакові околиці, я маю на увазі там Літочок і інші, де всі наші герої і інші робили фотографії. Вони належать українській армії, я думаю, так і буде продовжуватися надалі. Вчора ввечері командир 127-ї бригади ТРО Роман Грищенко записав відео про ситуацію на фронті в районі Бахмута. Давайте подивимося. Слава Україні! Я Роман Грищенко, командир 127-ї бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України. Фортеця Бахмут стоїть. Сьогодні ворог сприймав багаторазові намагання штурмувати підрозділи Сил оборони. Успіху не мав. Наші хлопці стійко, мужньо, відважно відбивали усі навали ворога. Ворог застосовував армійську авіацію, застосовував РСЗВ. Артилерію, широко застосовував танки, але його спроби на сьогодні виявилися марними. Жодної позиції не втрачено. Пане Ярославе, що ворог здобуде раптом? Раптом він зайде у місто і візьме під контроль Бахмут? Ну, насамперед, вони ж мріють не місто взяти, а зробити відповідні фотографії, що все зроблено і так далі. Для них Бахмут, як і для нас, вже давно не є якимось транспортним вузлом, хоча він веде в одну сторону до Константинівки, в другу до Слов'янська, а є для них вже більше знаковим місцем для того, щоб щось відзначити, якусь здобуток мати в цій війні. Можливо, вони планують на Бахмуті закінчити війну і сказати, що вони перемогли і будуть дружно відходити. Бахмут став, як і Часовий Яр, уже з нового року містом-фортецею, легендою практично, і вона як нам, так і їм дуже дорого, вони дуже переживають, їм не вдається взяти все ж таки
Це велике місто, яке колись, мені здається, було навіть не обласним, а районним великим центром. Тому Бахмут вони будуть штурмувати до кінця, я думаю. Але якщо ми проломимо їхню атаку, а ми це проломимо їхні ряди, а ми це плануємо в найближчий час, я думаю, вже в травні, то я думаю, вони дуже швидко згадають свою основну тактику боротьби в Україні. Це бігти, щоб було видно п'ятий, і дуже швидко побіжуть. Я думаю, в цей же момент буде здійснено удар, мені б так хотілося, по Донецьку, на околицях якого ми до сих пір стоїмо, Авдіївка, нагадаю, Водяне, яке частково нам належить, Першотравневе, це все передмістя, це як Жуляни, Вишневе і інші, і Софійська Борщагівка біля Києва. Такі самі передмістя, Донецьк від них видно, і це буде дуже потужний навіть не ляпас, а копняк всім їхнім новоутворенням. Я думаю, не посипляться, і дуже скоро почнеться звільнення не тільки Донецької області, а й Харківської, і Херсонської, чого всі воїни, я особисто очікую. До речі, російська пропаганда доволі активно використовує тезу про те, що Бахмут вже взяли, або більшу частину взяли. Соловйов розказав у себе в програмі, що він побував у місті. Ми зараз побачимо кадри, на яких він, ймовірно, їде в машині по Бахмуту, а можливо це знімав хтось інший, а потім вже домонтували до ось такої проходки Соловйовим Бахмуту. Та кадри на самій базі ПВК «Вагнер». Як ви думаєте, от те, що показує Соловйов, чи воно відповідає дійсності, що він саме от в Бахмуті, в місті, і ну зрозуміло, що якщо Соловйов там, то російський телеглядач має зрозуміти, що нарешті після року великої війни Росія хоч щось там вдалося їй щось взяти в Бахмуті, а простіше кажучи, просто зруйнувати, бо ми бачимо повністю просто зруйноване місто. Що ви думаєте про цю пропаганду і те, як вона може діяти на росіян? Ну, я думаю, якщо Соловйов вже там побував, то росіяни для себе вже вирішили, що вони взяли Бахмут. Я Бахмут знаю, але не стільки досконало, бачу, що вони прорвалися до Артемівського заводу шампанських він і їздять його катакомбами. І до танчика, який, мабуть, знаходиться, біля нього нікого не було, мабуть, знаходиться біля танкової частини, яка до залізниці. Наскільки я знаю, на сьогоднішній момент залізницю вони не перетнули, її не контролюють, тобто вся частина багатоповерхова Бахмута залишається нас. Ну, якісь там вулиці, можливо, на півночі чи на заході вони вже захопили. Ну, що стосується пропаганди, ну, повірте, їм не треба ніяких доказів. Можливо, вони вже святкують взяття Бахмуту, але вони його не контролюють. І мені так здається, що це останні сили, які у них є. Я думаю, скоро вони вже будуть відходити. Вони всі готуються і бояться нашого потужного весняного контрнаступу. Ми про нього вже оголошували неодноразово, вже й західна розвідка і інші там інститути вивчення війни вже повідомляють, що Україна практично готова до цього. І, в принципі, я думаю, на цьому і закінчиться їхнє побєдобєсія, тобто, що вони взяли Бахмут і контролюють там ситуацію. Ну, що говорити про їхніх пропагандистів? Люди відпрацьовують гроші, тому що вони кажуть, нас не повинно цікавити, наша робота – звільняти території, боронити батьківщину. Напередодні Великодня, пане Ярославе, Пригожин, який є керівником і засновником приватної військової компанії «Вагнер», заявив про те, що Путін має вже оголосити про завершення спеціальної військової операції і ну, поставити крапку на чомусь. Очевидно, вони хочуть поставити крапку на Бахмуті і сказати, ну от ми взяли Бахмут і на цьому можна зупинитися. Наскільки ймовірним є такий розвиток подій, що вони просто скажуть, ну ми всі свої цілі виконали, знищили
обстріляли військово-промисловий комплекс України, завдали ударів там по основним місцям дислокації українських військ. Ми взяли плюси ще 20% там території захопили на сході і півдні. І в принципі вони можуть сказати, ну це справді перемога, у нас ще плюс 20% української території. Чи можливо це? Ну, дуже з вами погоджуюсь, тому що я не одному вже етері казав, що маючи язика і маючи хоч деякі ознаки інтелекту, можна перекрутити будь-яку ситуацію на свою користь. І якщо треба оформити це вербально і невербально, я думаю, вони це дуже професійно можуть зробити, оголосити взагалі перемогу над Україною, аргументувати тим, що вони все ж таки дійшли до Києва, не уточнюючи, що вони не війшли в нього. Що ми їм там дали по зубам, і вони тікали своїми телевізорами, награбованим в Бучі, Ірпіні і так далі. Вони можуть сказати, що актом доброї волі ми пішли з Чернігівської, Харківської області, захопили 20%. Чому це не успіх для росіян? Це, ну, Крим додав не дуже велику територію до багатьох мільйонів квадратних кілометрів, які має Росія на сьогоднішній момент. Вони ще 20% перепрошую, відгризли від України. Чому б це не мати за успіх? Тобто, ну, я очікую будь-чого. Я очікую будь-чого. Ми вже всі з вами погодилися, що може бути і ядерний взрив. Ми всі погодилися вже, що може бути і інші речі, які неприйнятні для сучасної цивілізації. Я колись в ефірі казав, що я не здивуюся, якщо і Дніпро отруять, щоб ми тут всі повиздихали. Тобто ці люди готові на все, на будь-яку брехню. Їхнє суспільство вже давно не те, щоб склало лапки і ні на що не реагує, не те, щоб стало схоже на якусь індиферентну субстанцію, на картоплю, а давно готово вже сприймати все, що в їхніх очах, в їхньому серці надає радість, ну цю огидну радість, але перемоги, захоплення нових територій, що ми хаклов нарешті розбили, підкорили, знищили їхню економіку, зруйнували їхню армію. Якщо б не НАТО, то ми б їм, звісно, добили їх до кінця. Ну така їхня логіка, можемо очікувати такого розвиття подій, але, звісно, для нас Україна не буде повноцінною, поки ми не звільнимо всю територію. Я думаю, ні Залужний, ні президент не зупиняться на таких перемір'ях. Ми підемо вперед і, як обіцяли всьому світу, звільнимо повністю Україну. Не тільки вийдемо на кордони 91-го року, а й будемо зазіхати на український Таганрог, в якому народився український письменник Чехов. Будемо зазіхати на український Курськ, Ставрополь і інші місця.